Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні завершується пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. У цей день митниця Тернопільської області працюватиме до півночі. Водії, які до цього часу подали необхідні документи і оплатили послуги митниці, зможуть розмитити автівку із 50% знижкою на акциз. На 16-ту годину в Тернополі з початку дня документи на розмитнення подали 67 власників автомобілів з іноземною реєстрацією, з них 47 автівок на євронумерах. Богдан Буденчук розповість більше. Тернополян Сергій Чернець придбав автомобіль Ford Focus в Німеччині за 500 євро. Його автомобіль зараз знаходиться у зоні митного контролю. 2006 року 1,6 дизель. За розмитнення заплатив майже 1800 доларів. Неправильно ділити людей, ті, що до приїхали, після цього. Потрібно було поставити одну єдину ставку. І це, що вони роблять митну вартість, яку закладають, ще щось. Є всі документи, які підтверджують законність придбання автомобіля, є сума, яка вказана, чому вони збільшують її. Тернополян Арман Газулян придбав автомобіль «Шкода Супер-Б» у Литві. Його ціна за кордоном 2500 євро. 2007 року дизель 2,0. За розмитнення заплатив 58 тисяч гривень. З 18 по 21 лютого на Тернопільській митниці оформили 928 автівок. Повідомив начальник відділу організації митного контролю та оформлення Тернопільської митниці Тарас Гутик. Ажіотажу немає в останній день, хоч всі чекали. Митниця працює в штатному режимі. З 23 числа продовжується далі розмитнення даних транспортних засобів, але вже сплата податку буде здійснюватися, акцизного податку буде здійснюватися в повному обсязі. Другий перехідний період буде діяти до 24 травня 2019 року. Після закінчення цього перехідного періоду буде вступати в силу посилення відповідальності за порушення митних правил щодо експлуатації транспортних засобів, які були ввезені в режимі транзиту або тимчасового ввезення. Ну, щоб так, максимальний штраф при перевищенні строків більше ніж на 30 календарних днів передбачає накладання штрафу у сумі 170 тисяч гривень або конфіскація даного транспортного засобу. При розрахунку вартості розмитнення враховується вартість автомобіля за кордоном, вік автомобіля, об'єм двигуна, тип двигуна, звідки возиться автомобіль. Щоб завести іномарку в Україну, треба сплатити акциз, який розраховується за новими правилами. Податок на додану вартість 20% від суми, яка включає задекларовану вартість автомобіля. То плюс мито, плюс акциз. Візне мито 5-10% від вартості і збір до пенсійного фонду 3-5%. Все, крім акцизу, розраховується і від вартості авто, яка повинна бути вказана у договірі купівлі-продажу. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. За 2018 рік Тернопільською митницею оформлено 2800 транспортних засобів. З початку дії пільгового розмитнення оформлено 4300 автівок на євро-номерах. До бюджету України перерахували 266 мільйонів гривень, повідомив Тарас Гутик. За словами заступника міністра фінансів України Сергія Варланова, станом на 19 лютого за новим правилами в Україні розмитнили майже 124 тисячі автомобілів. З 25 листопада 2018 року по 19 лютого 2019 року громадяни України здійснили митне оформлення 123 тисяч 971 автомобіля на євро-номерах. Тобто тих автомобілів, які були ввезені з 2015 по 2018 рік. Загальна сума надходжень до бюджету від митного оформлення автомобілів на іноземній реєстрації склала 7 мільярдів 672 мільйона гривень. З них 700 мільйонів гривень – це мито, 2,3 мільярди гривень – податок на додану вартість, 3,8 мільярди гривень – акцизний податок, 900 мільйонів гривень – це штрафи за порушення митних режимів.
Засідання у справі вбивства таксиста Євгенії Курдупель перенесли. На суд не з'явився захисник одного з обвинувачених – Петра Лукача. Він подав на розгляд суддівської колегії заяву, який пояснив причину своєї відсутності. Детальніше про це дивіться у сюжеті нашої кореспондентки Любові Гадомської о 19-й годині. Убивство таксистки Євгенії Курдупель сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. Після завершення розслідування у липні 2016 року справу передали до суду. За словами адвоката, матері загиблої Інни Радібової, обвинувачуваним загрожує позбавлення волі до 15 років. Попереднє судове засідання, призначене на 5 лютого, не відбулося, бо на суд не прийшла адвокат матері убитої Євгенії Курдупель Інна Радібова. Сьогодні, 22 лютого, помер учасник АТО Олександр Цюх із Лановеччини. Про смерть хлопця нам телефоном повідомив брат Олександра Роман Цюх. Сестра мені подзвонила сьогодні зранку. Я так зрозумів, що він пішов чи миватися, чи в туалет. Ну і закрився, і хлопці почули, що з ним живуть на квартирі, почули, що він вже харчить. Почали притягати двері, поки там двері відкрили, то він же не біг. То викликали скоро, то скоро сказали, що водітром. Може, від тієї гематоми, що то була, як побили її. Він за мене було через 6 років. Ну та я і ще середній брат Толік. Ми ним опікувалися. З нас трьох братів він один служив. Після срочної служби пішов на контракт. Після контракту, коли почалася війна, захотів йти добровольцем. Сказали, що танкістів не треба. До 15-го мене призвали по мобілізації. А через буквально через 2 тижні, на початку березня, він пішов теж по мобілізації. Він воював 28-й в Одеській бригаді, я в 14-й. Прийшли теж майже дочасно додому. По характеру, якщо хто там знає психологію, то його можна сказати, що він холерик. Але компаніст, коли треба, послухає, не відмовить ні разу. Нагадаю, Олександра Цюха, учасника бойових дій з Лановеччини, побили в ніч на 28 червня 2017 року біля зупинки у селі Якимівці. Того вечора 32-річний Олександр зі своєю дівчиною та її подругою стояв на зупинці громадського транспорту. До них на автівці під'їхали декілька чоловіків, які почали чіплятися до дівчат. Коли Олександр зробив зауваження, його побили. У Чорткові на подвір'ї собору Петра і Павла зустріли тіло загиблого на сході України бійця Василя Богонусюка, жителя села Васильків Чортківського району. Про це нам повідомив керівник прес-служби Чортківської міської ради Тарас Заєць. За його словами, похорон бійця відбудеться у його рідному селі завтра о 12-й годині. Також з 21 до 23 лютого у Чортківському районі оголосили дні жалоби. Василь загинув від кулі снайпера 20 лютого близько 17 години у зоні проведення операції об'єднаних сил. Він був старшим солдатом Збройних сил України, військовослужбовцем 24-ї окремої механізованої бригади. У нього залишилася дружина та 2 дітей. Про обставини смерті вчора на щоденному брифінгу повідомив представник прес-служби об'єднаних сил Олексій Жуганов. Старший солдат Василь Богонусюк знаходився на спостережному посту зводного опорного пункту однієї з бригади складу об'єднаних сил та виконував бойове завдання. Помітивши рух з боку ворога, він завчасно попередив бойових побратимів та відкрив вогонь. Ворога було зупинено. Він відступив. Під час зміни Василем позиції підступна снайперська куля поранила нашого захисника. Йому відразу була надана невідкладна медична допомога та евакуйовано до центральної районної лікарні міста Курахове. Лікарсько-сестринська бригада 66-го військово-медичного госпіталю до останнього боролася за життя воїна, двічі запускала після зупинки серце, але поранення виявилося несумісними з життям. За мужність та пильність старшого солдата Богонусюка Василя Богдановича подано до нагородження – посмертно. У селі Біла Тернопільського району члени підрозділів територіальної оборони сьогодні удосконалювали тактичну, тактико-спеціальну та військово-медичну підготовку, стріляли зі штатної стрілецької зброї. Під час проведення єдиного стрілецького дня на збір приїхали понад 100 учасників з Тернопільського, Гусятинського, Підволочиського, Збаразького і Теребовлянського районів. Більше у сюжеті Тараса Бурака. Інструктор територіальної оборони Юрій Грицина навчає підрозділи розвідці маскуванню на спостережному пункті. Вчимо, щоб ті хлопці, які будуть задіяні, які тут проходять навчання, щоб за першу годину вони, по крайній мірі, якщо попадуть, не дай Бог, на передову, щоб вони вижили, щоб вони мали поняття, як тримати автомат, що робити, коли взривається граната і прочі.
Інструктор по бойовій і тактичній підготовці Юрій навчає учасників тероборони, як захищати приміщення. Ми відпрацьовуємо підхід до приміщення, зачистку приміщення, готуємо бійців територіальної оборони до оборони, скажімо так, свого краю, щоб вони мали якісь елементарні навички. В разі загрози вони могли виконати свою бойову задачу. Тернополянин Валентин Стадницький 1,5 роки служив у зоні проведення антитерористичної операції. Там отримав поранення. На навчаннях підрозділів територіальної оборони вперше. На даний момент зберігається загроза нападу тих країни-агресора. Я вважаю за потрібне, що навіть перебуваючи вдома, вже після війни треба бути готовому захищати свою батьківщину. Ну, в разі нападу, якби я, наприклад, не пішов на контракт в резерв, то що мені по лісах ховатися, самому з ворогом боротися. Іван Буката з Теребовлів, вдруге на навчаннях тероборони. Потрібно бути готовим до війни, тому що вона не закінчилася. Та то не враження, то просто, можна сказати, потреба. Викликаємо військові зобов'язання, які приписані до організаційного ядра частини, ті, які у разі потреби забезпечать розгортання частини. Заняття відбувається на 5 навчальних місцях. Перше навчальне місце – це виконання умов вправи із автомата АК-74 і для офіцерів із ПМ. Друге навчальне місце – це спеціальна підготовка за штурм зачищення будівлі. Третє навчальне місце – тактична підготовка, організація засідки і патрулювання об'єкта. Четверте навчальне місце – це робота на мобільному блокпості. І п'яте навчальне місце – військово-медична підготовка. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Збори територіальної оборони проводять щомісяця з 2018 року, повідомив командир бригади територіальної оборони в Тернопільській області Олег Дідіченко. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами.